Свічки виготовляють студенти Маріупольського осередку Української академії лідерства. Волонтерки ріжуть гофрований картон, скручують його і запихають у бляшанки. Так роблять заготовки для окопних свічок. Щоб було кучніше, ось так, от, щоб там, де побільше, там воно краще, щільніше, і потім буде ліпше горіти. Далі заливають у банку розтоплений віск. Його переплавляють із залишків свічок або використовують парафін, розповідає один із волонтерів Юрій Лебенський. Нам приносять різне. Наприклад, зараз ми використовуємо такі обрубки, ну, це буквально залишки від виробництва свічок або від того, коли вони вже згоріли. І ми їх в першу чергу використовуємо, аби не переплавляти вже готові свічки, які можуть теж знадобитись. От, і деякі волонтери нам привезли декілька кілограмів прям брусків парафіну, якими можна користуватись, ну, достатньо довго. Наприклад, навіть можуть підійти отакі. От такі залишки від свічок, таблеток, або, ну, які далі вже не можуть горіти, але можна використати, переплавивши в такі окопні свічки. Свічка має застигнути, і вона готова. Горіти таке портативне багаття може приблизно від 1 до 3 годин. Це залежить від розміру, розповідає Вікторія Плисак. Виготовлення окопних свічок ініціювала вона. Каже, коли зробили першу свічку, одразу її випробували. Мені в стрічці новин висвітився пост однієї екологічної організації з якогось іншого міста, вже не пам'ятаю, що вони шукають матеріали для таких свічок. Я зацікавилася цим, тому що в Тернополі я такого про таке не чула, і просто почала гуглити, шукати якісь різні відоси, статті, що це таке, навіщо і що для цього потрібно. Ми вирішили спробувати, тому що затрати великі на них не йдуть, вони дуже просто робляться і є дуже корисними. Приблизно 1 літр води можна закипіти десь за 20-30 хвилин. Її можна використовувати як джерело тепла, тому що там буде багаття, скляна залізна банка, вона приймає тепло, гріє і також як джерело світла. Студенти осередку Української академії лідерства з Маріуполя переїхали до Тернополя 2 місяці тому. Академія тимчасово працює у Тернопільському педуніверситеті. Тут продовжують навчання і волонтерять, розповідає студент Віталій Михайлів. Ми частково займаємось волонтерською діяльністю, так, після початку війни її побільшували у нашій програмі. Але крім цього, у нас також триває програма, яка націлена на особистісний розвиток. Вона триває 10 місяців, і після цього студенти вже виходять більш орієнтовані на майбутнє, тобто чим вони хочуть займатися, краще розуміють, і після цього вже вступають в університет чи обирають якийсь альтернативний шлях. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.